Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, вже з нами. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Перша тема до вас – саме стан укриттів в столиці і в Україні в цілому. Звісно, можна було б одразу апелювати до європейського, скажімо, там, західного досвіду, як там десятиліттями вибудовувалася ця архітектура безпеки, індивідуальна і на рівні міста населених пунктів. Але що, скажімо так, які перспективи наразі в Україні, за вашими спостереженнями? Є певні напрацювання, є розуміння у депутатів, зокрема, щоб законодавство змінювати. А от на практиці, як цей процес швидко може бути перезапущений? Ви знаєте, мені здається, що нам потрібно просто зробити таку чесну карту цих укриттів, де воно що насправді є, таку ревізію, не гнатися за кількістю, бо від того, скільки ми будемо реально розуміти, в кожному місті є дійсно таких місць, де люди можуть заховатися, і скільки нам потрібно облаштувати. Це найважливіше, тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про освітні заклади, медичні заклади, це все ж таки там підтримується постійно майже більш такий, знаєте, порядок, є медикаменти, є вода, ніхто їх звідти не може. Якщо ми говоримо про багатоповерхівки або, власне, інші будівлі, то ми розуміємо, що вони дійсно зачиняються. Пані Оксано, переривається зв'язок, давайте ми його налагодимо. Отже, говоримо про стан укриттів і говоримо про те, що зараз міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин, який до того очолював Укрзалізницю, інспектує ці укриття. І якщо пані Оксано запропонувала створити карту укриттів, звичайно, цікаво, хто має її створювати, чия це відповідальність. Пані Оксано, ви мене вже чуєте, правильно? Так, я вас дуже добре чую. Хто має створювати тоді карту укриттів? Теж її має малювати Камишин особисто? І взагалі сама тема інспектування укриттів міністром з питань стратегічної галузі промисловості. Наскільки вона зараз виправдана? Ну, однозначно, не Камишин має це робити. Для цього є відповідні накази, де призначаються особи, які за це відповідають. І швидше за все це було вже зроблено Камишином як вимушений захід, щоб показати про те, що не все так як яскраво, як нам звітують. І ці ситуації перевірки сьогодні повинен зробити кожен міський голова, кожен голова ВЦА. Він повинен просто ще раз переглянути з кожним ці укриття. Вони повинні всі об'їхатися. І якщо є ті, котрі не відповідають стандартам, просто забрати їх з карт. Ті, котрі геть чисто, ми розуміємо, були нанесені просто заради кількості. І доробити ті, котрі потрібно. Тому що коли ми звітуємо і кажемо, у нас, наприклад, там в місті є будь-якому там 800 укриттів, а по факту ми розуміємо, що деякі з них мають один вхід, немає там ні місця, де присісти, ніякої води, так, не... то вони, ви знаєте, вони абсолютно не відповідають будь-яким стандартам. Пані Оксана, ви про воду говорите, якщо вони просто зачинені, давайте з цього почнемо, що вони просто зачинені і не працюють. Ми, знаєте, для того, щоб в укриттях було більш-менш затишно, там щонайменше має бути світло, а щоб було світло, ну, напевно, без цього не обійтися, мають бути на тепер підвищені тарифи. Це наступна тема, яку ми вам пропонуємо. Зокрема, в червні зростуть тарифи на електроенергію. Уряд ухвалив рішення про підвищення тарифу на електроенергію для населення до 2 гривень 64 копійок за кіловат-годину. Про це повідомляють на сайті Міністерства енергетики України. У повідомленні йдеться, що наразі триває масштабна ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури, а 2 гривні 64 копійки за кіловат – це мінімальний тариф, який дозволить утримати енергосистему. За прогнозами, з підняттям тарифу середня сума у платіжці за електроенергію для однієї родини зросте орієнтовно на суму до 250 гривень. Разом з тим планується збереження субсидій для населення. Ну і тут, знаєте, можна говорити орієнтовно, наскільки зросте. Орієнтовно, не орієнтовно, а зросте практично вдвічі. Давайте так говорити. І це ж лише один з етапів, тому що буде ще й наступний етап підвищення тарифів. І ми от часто густо чиновникам або представникам енергетичної сфери ставимо питання, все ж, а чи можна було би обійтися без цих підвищень, тому що, ну, далеко не кожен сьогодні українець може сплачувати комірне, а тим паче по підвищених тарифах.
Ну, я переконана в тому, що тарифи для населення підняли дуже високо. Для людей це сьогодні дуже важка ніша. Повірте, більшість людей сьогодні з тим ростом цін, які в нас є на продукти харчування, на все, що довкола оточує людину для мінімального проживання, і заробітні плати, і пенсії не піднімалися, тому тарифи піднімати, переконано, було не потрібно. Що ж потрібно було робити? Треба було реально подивитися і збалансувати всю ту ситуацію, яка в нас сьогодні є, і покращити навіть якість обслуговування. Повірте, будь-яка людина безправна, якщо вона хоче довести щось. Ну, ще по електриці, ще, ви знаєте, трошки сервіс краще. Якщо ми говоримо про газ, то там абсолютна катастрофа. Тому треба було розраховувати трошки по-іншому кошти. Нам постійно говорили, то буде підняття, потім нам обіцяли, не буде підняття. А тепер за рахунок фактично українського народу доремонтувати певні речі, які ми отримали під час бомбардувань і ракетних обстрілів. Хоча якщо ми говоримо про якісь певні кредитні програми, то зараз все одно є якісь певні кошти, які нам і Нацбанк має, і має міжнародні інвестиції, які до нас прийшли. Все ж таки, я переконана, що це занадто висока ціна. Пані Оксано, але ж ми говоримо про це занадто. Ми розуміємо, що, звичайно, навіть 2,64 НКРЕКП пропонувало 2,88. Ми все одно маємо велику різницю між ринковою вартістю і вартістю фактичного відпуску. Але в усьому світі ця різниця і неможливість чиясь оплачувати такі цифри, вона покривається субсидіями від держави. І тут же їх теж ніхто не буде відміняти. Тобто субсидії компенсують безпосередньо те, про що ви говорите, що надто висока ціна. Я вам скажу, що субсидіями скористається дуже маленька кількість людей, тому що навіть та мама, яка лишилася сьогодні, і сьогодні її син пішов воювати, тому навіть він буде не на першій лінії, а в третій, то вона не до кінця навіть зможе отримати субсидію, тому що якщо не будуть враховані всі її пільги. І таких людей буде дуже багато. Мінімум тільки скористається субсидії, а більшість не скористається. Тому що вони дуже обрізані, щороку їх все зменшують і зменшують, виставляючи нові умови до людей. Дякуємо вам. Дякуємо, пані Оксано. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Попереду короткі новини.